7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. За інформацією штабу об'єднаних сил, ворог 4 рази відкривав вогонь по опорних пунктах українських захисників. Один раз із забороненого мінськими угодами озброєння. Під обстріли потрапило селище Піски. Там бойовики били з гранатометів різних систем. Поблизу Лебединського та Мар'їнки застосовували великокаліберні кулемети. Біля Троїцького 120 міномети. Втрати з боку російських найманців наразі уточнюють. На опорних позиціях українських армійців напередодні побував Ігор Левинок. Його матеріал далі. Приазов'я – неспокійна ділянка фронту Павлопіль-Широкине. Армійці нас застерігають. Поїздка на передову у цій місцевості завжди пов'язана з ризиком для життя. Обабіч дороги – пам'ятні хрести. Такими позначені місця, де загинули українські воїни. До нульових позицій зо 2 кілометри долаємо пішки. 120-й, 80-й. Да. Було, що отработали по сусідам зліва. І Савушка, і танчик. Отаке тут пасхальне перемир'я. Тутешні рубежі утримують наші десантники. Кажуть, жодного дня тут не було тиші. Навіть на Великдень окупанти відкривали прицільний вогонь. Спаски, виходить, з воскресіння на понеділок у них от така от якась непонятна агресія, от, несмотря на перемир'я. Він заводи у них працюють, боярышник продається, так що все нормально, люди празднують. І бехи викатуються, і танчик працює іноді. Внаслідок ворожого обстрілу на цьому напрямку загинув один боєць. Вогневі точки найманців десантники погасили. Ворог теж зазнав утрат. Ми готові до останнього тут стояти, ні сантиметра своєї рідної землі ми не віддамо. Що від нас залежить, то ми і зробимо. Разом із тим солдати просять усіх, хто може захищати батьківщину, бути готовими виконати свій обов'язок. Адже агресор не вгамовується, і розповсюдження російських паспортів на окупованих територіях тому підтвердження. Треба готуватися бити во все оружие, тому що це такий підступний ворог, що можна чекати від нього що завгодно. Бійці певні, українцям треба гуртуватися, і тоді за жодних обставин ворог не досягне успіху. Їм складніше буде. Тут у нас кожен кустик наш, кожне дерево наше. А вони за що воюють? Совсем непонятно. У нас хоч є що захищати, цель є в житті. Тому нам навіть вмирати тут не можна, тому що нам треба спочатку їх відбити. На цьому напрямку знову почала гриміти канонада. І вона вкотре сповістила про чергове порушення чергового режиму тиші. Із Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ревун, Віталій Юденко, телеканал «Інтер». Росія випробовує на Донбасі новітню систему орбітального придушення «Тірада-2», яку ще не поставили на озброєння російської армії. Це довели розслідувачі спільноти «Інформнапалм». Волонтери порівняли фото з безпілотника ОБСЄ на Донбасі та фото з конкурсу на полігоні Міноборони Росії. Дійшли висновку, що це одна і та сама система «Тірада-2». Уперше про присутність на окупованій РФ частині українського Донбасу цієї системи моніторингова місія заявила у своєму звіті цьогоріч 16 березня. Тим часом, як цей комплекс лише цього року планували поставити на озброєння в Центральний військовий округ Росії. Міністерство інформаційної політики України почало службове розслідування через трансляцію в аеропорту Бориспіль відео, на якому Україна зображена без анексованого Криму. Про це повідомила прес-служба відомства. Причиною трансляції некоректного відеоролика там назвали технічний збій. Нагадаю, пасажир аеропорту Бориспіль виявив трансляцію відео, на якому Україна зображена без окупованого півострова. Правоохоронці повідомили, що за цим фактом відкрили кримінальне провадження. У Нацполіції попередньо встановили, що листи з пропозицією про розміщення цього відеоконтенту на дійшов до підприємства із Міністерства інформаційної політики. Росія має намір розмістити в Криму ядерну зброю. Для цього на анексованому півострові вже розбудовують спеціальну інфраструктуру. Про це заявив постійний представник України при ООН Володимир Єльченко. Він також звинуватив Кремль за кризу договору про ліквідацію ракет малої та середньої дальності. За його словами, вихід США з угоди був виправданий і став лише наслідком систематичного порушення Москвою своїх зобов'язань. Третій енергоблок на Рівненській АЕС підключили до мережі. Про це повідомили у прес-службі атомної електростанції. Нагадаю, пожежа на АЕС спалахнула у понеділок ввечері. Вогонь налякав жителів міста-супутника станції. Там заспокоїли полум'я, швидко загасили. Що горіло, з'ясовували наші кореспонденти.
Це відео на телефон зняли перелякані жителі Вараша. На кадрах горить Рівненська атомна станція. Полум'я здіймається на кілька десятків метрів. Як з'ясувалося, згодом горів трансформатор, що на відкритій території станції. Вогонь кілька десятків рятувальників гасили понад годину. Пожежа трансформатора доволі була значна, проте загрози для енергоблоку не було, тому що трансформатор знаходився на відстані. На підприємстві працює спеціальна комісія. Загалом на станції 4 енергоблоки. Перший та четвертий працюють у звичному режимі. Другий відключений, бо перебуває на плановому ремонті. Третій вимкнувся автоматично через пожежу. Причини загорання і відключення встановлюються. Працює комісія, яка аналізує всі події, що відбулися. Хочу запевнити громадськість про те, що радіаційний і екологічний стан під час цих подій не змінювався і знаходиться в межах встановлених норм. Пан Володимир – колишній працівник станції. Каже, ситуація була позаштатна і пояснює, як працює трансформатор, що загорівся. Функція яка? Одна напруга, яка видається після генератора, турбіна, генератор. От. А вже потім ці устройства, трансформатори, вони цю напругу є повищаючі і понижаючі трансформатори. У Вараші, поряд із яким міститься станція, живуть майже 40 тисяч людей. Кажуть, майже всі мають власні дозиметри. Одразу після пожежі люди заміряли радіаційний фон, і він не змінився. Це вже не перший раз у нас така нештатна обстановка. Це ж місто маленьке, воно зразу йдуть новини, зразу де між собою, між мешканцями якась... Контакт якийсь іде. Ну, тут велика частина міста працівники атомної електростанції, тому що від них як перший істочник. Під час пожежі на станції ніхто не постраждав. Причини загоряння з'ясовують. Костянтин Редін, Ольга Іванченко, Леонід Аборін, телеканал «Інтер», Рівненська область. Білорусь не імпортуватиме російську нафту трубопроводом «Дружба», допоки з нього не викачують всю забруднену нафту. Про це пише Deutsche Welle. Поставки планують продовжити 2 травня в обмеженому режимі. А щоб цілком відновити роботу, знадобиться щонайменше півроку. Раніше в російській нафті виявили хлорорганічні сполуки, небезпечні для обладнання на НПЗ. Забруднена сировина потрапила також до України і Польщі. Чергове загострення політичної кризи в Венесуелі. Від учора внаслідок сутичок між демонстрантами та урядовими підрозділами постраждали майже 60 людей. Протестувальники жбурляють каміння у нацгвардійців. Ті відповідають сльозогінним газом та гумовими кулями. Кілька бронеавтомобілів силовиків в'їхали просто у натовп маніфестантів. У Україні тимчасово припинено мовлення телеканалів BBC та CNN. Частково перестали працювати соціальні мережі. Немає доступу до Facebook, Twitter і YouTube та Google. Конфлікт набрав обертів напередодні, після того, як окремі військові перейшли на бік лідера опозиції Гуайдо. Відтак, у відеозверненні він оголосив про початок фінальної фази усунення Мадуро і закликав своїх прихильників знову вийти на вулиці Каракаса. На Індію насувається циклон Фані. Напередодні він пронісся над столицею Шрі-Ланки, Коломбо, і попрямував на північ. Циклон супроводжували зливи і різкі пориви вітру. Синоптики застерігають, Фані перетворюється на потужний тропічний шторм, який може стати найсильнішим в Індії за останні 5 років. Навіть якщо він втратить силу, залишатиметься загроза повеней. Ну, сьогодні опівночі в Японії почалася нова ера під назвою рейва. У перекладі – прекрасна гармонія. І це означає прихід до влади нового правителя. На хризантемовий трон офіційно зійшов імператор Нарухіто. Його батько Акіхіто зрікся престолу через поважний вік. 85-річний монарх правив країною 30 років і став першим імператором за останні 2 століття, який склав повноваження за власним бажанням. Поки що це все. Наступний випуск вийде в ефір о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.